Всім привіт! Це програма News Plus, і ми приготували ще більше новин та гарного настрою для вас. А дарувати його буде Сергій Бондаренко та Екатерина Махрова. Почнемо! Серіали – це дуже важлива частина нашого життя. Тому сьогодні я розповім вам про ще декілька серіалів. А почну я з серіалу «Сотня». «Сотня» – це американський серіал, котрий розповідає нам про наслідки ядерної війни, після якої знищено життя на Землі. Але деякі люди вижили і знаходяться на 12 космічних станцій на орбіті Землі. Ці 12 станцій об'єдналися, котрі мають названня «Ковчег». «Ковчег» має мінімальні ресурси, і кожен злочин наказується дуже жорстоко, не дивлячись за його характер та його тяжкість. Єдиний виняток – це неповнолітність. «Ковчег» перебуває в дуже критичному стані, тому вони вирішили відправити 100 ув'язнених неповнолітніх дітей на Землю для того, щоб виявити, є життя ли на Землі. Я маю для вас дві новини. Добре, життя на Землі є. Погано, там дуже багато небезпек. Це незвичайна фауна на Землі, а також люди, котрі вижили після ядерної війни, називають себе землянами. Вони дуже не раді нашим гостям. Наступний серіал ще більш веселий – це «Дві дівчини без копійчини». Це американський ситком, котрий розповідає про життя двох різних за характером дівчат, котрих об'єднує одна єдина мрія – купити свій магазин кексів. Макс пошарпаний життям, гострий язика, працює офіціанткою, а Керолайн – колишня принцеса з трастовим фодом, якій настільки не пощастило, що вона стала офіціанткою. Наприкінці кожного епізоду показується, скільки ж дівчата накопили для своєї мрії. А наступний серіал перевищує відсотки гарних акторів. Це серіал «Вовчення». «Вовчення» – американський молодіжний містико-драматичний серіал, котрий розповідає про Скотт Маккола, 16-річний підліток, одного разу вночі опиняється у лісі разом зі своїм найкращим другом Стайлзом Стілінські. Хлопці намагаються розгадати загадку, яку не може розгадати поліція, знайшовши у лісі пошматований труп дівчини. Там, у лісі, на Скотта нападає величезний невідомий звір, що скидається на вовка. Незабаром Скотт помічає дивні зміни у собі, такі як тонкий слух і нюх, силу та спритність, здатність до швидкої регенерації та пришвидшені рефлекси. З допомогою свого найкращого друга та загадкового перевертня він повинен навчитися контролювати себе, щоб зуміти захистити свою родину, друзів та кохану дівчину. Серіал має 6 сезонів, тому вам буде достатньо на все літо. Що ж, від новинок серіалів перейдемо до новинок кіно. Послухаємо. Перший фільм на сьогодні – це «Овердрайв», який вийшов 14 червня. Це такий собі французький форсаж. Фільм розповість про двох братів авантюристів, відомих викрадачів, які ведуть розгульний спосіб життя. Хлопці вирушають на південь Франції у пошуках нових вражень і красивих тачок. Вони стикаються з жорстоким кримінальним босом, що не збирається терпіти самодіяльність в його районі. Він дає їм завдання вкрасти Феррарі у однієї впливової людини, або їх пристрелять. На все їм виділили один тиждень, і щоб провернути цю справу, їм знадобиться команда. Ось і воно. Готовий? Розгін побільше візьми. Ти мене ще й вчитимеш? Ну, пари кроків може не вистачити. Та їдь уже. Ми розслідуємо серію угонів по всій Європі. Наступна мультиплікаційна картина називається «Тачки 3». Блискавка Маквін вирішує довести новому поколінню гонщиків, що він все ще є кращою тачкою у світі. Але у нього на шляху буде велика перепона, під яка зветься Джексон Шторм. Блискавці доведеться перейти безліч тренувань, щоб мати шанс обігнати нову зірку гонок. Картина на екранах з 15 червня. Скоро ви станете найбільшим гоночним брендом. Шмий 95-й! Кінофільми, реклами, презентації продуктів. Ча-чау! Думаєте, ви зараз популярні? Ми розбагатіємо просто безсовісно. Пане Стерлінг, поясніть, про що ви? Про спадок. З кожною поразкою ви собі добряче шкодите. Вибачте, але ваша кар'єра гонщика котиться до фінішу. Наступна картина під назвою «Постріл у безодню» вийшла 18 червня.
«Постріл в безодню» – це кримінальний екшн-трилер про каліфорнійського гангстера, який лише вийшов з в'язниці під тиском свого боса, стає на чолі великого злочинного протистояння з конкуруючою бандою. Над героєм нависає подвійна небезпека – смертельні кулі і повернення за грати. Якоб Харлан був успішним бізнесменом, поки в аварії з його вини випадково не загинула людина. Він повинен відсідити термін у в'язниці, де життя зовсім не таке, як на волі. Там чоловік вступає в банду. Поступово він стає частиною цього нового будинку, стає таким же, як і всі, втрачаючи свій колишній вигляд і контакти із зовнішнім світом. Навіть з дружиною і з сином. Після звільнення Якоб повинен повернути одну дуже небезпечну справу. Безжалісний процес виконання своїх обов'язків також стає його шляхом до жертвоприношення, відплати й самовизначення. Серіали та кіно – це дуже добре, але життя відомих людей ще краще. Тому слухаємо і запам'ятовуємо. Дізнаємось щось нове. Виконавець ролі Капітан Америки Кріс Еванс вирішив продовжити свій контракт з Марвел та пояснив чому. За словами Еванса, робота на знімальних майданчиках фільмів Марвел відбувається надзвичайно злагоджено, хоча сторонній людині може здатися, що твориться повний хаос. Як каже сам актор, у такому місці складається враження, що всі присутні роблять зовсім різні фільми. Режисери – свої, продюсери – свої, а актори – зовсім свої. Але Марвел вміє зробити так, що наприкінці усі роблять одне діло. Як ви могли помітити, акторка Камерон Діас декілька років ніде не знімається і вже останні півроку не оновлює свої соцмережі. За словами акторки, в якийсь момент вона зрозуміла, що вона не знає, чого вона хоче, ким вона хоче бути і де її шлях. Зараз акторка займається пошуком себе і насолоджується товариством свого чоловіка. Тому побажаємо акторці швидше знайти свій шлях і, може, ми її ще побачимо у нових фільмах. Британську письменницю Джоан Роулінг виявили найбагатшою письменницю по версії журналу Forbes. За даними, саме її книги і натхнені ними фільми принесли найвищий дохід. Всього ж до списку найбагатших авторів у світі увійшли 17 осіб, в тому числі 6 жінок. Роулінг зайняла перше місце серед жінок і третє місце загалом. Від новин про відомих людей перейдемо до моїх рекомендацій у світі музики. Я послухала. На свій 90-річний ювілей Чак Беррі анонсував новий альбом «Чак», який готується до виходу в 2017 році. Це перший альбом музиканта з часів «Рокіт», випущений в 1979 році. Але музикант пішов в життя 18 березня, та навіть після його смерті альбом все ж побачив світ 9 червня. Тому я пропоную вам послухати його та вшанувати великого музиканта. Як правило, японський MDM – це купа однакових конвейерних груп з доволі однотипними композиціями та вокалом. Звичайно, є і круті представники цього жанру, як, наприклад, група Serenity and Murder. Це вже буде третій альбом на їх рахунку під назвою The Eclipse. Після їх першого альбому звучання стало ще більш важким. Дуже приємно знати, що вони дуже стараються над кожним новим альбомом. У канадської альтернативної рок-групи Nickelback вийшов новий альбом під назвою Feed the Machine. В останній час вони дуже спустилися в плані звучання, але їх новий альбом знову піднесе їх репутацію угору. Я дуже багато чую від різних людей, що новий альбом занадто добрий, бо усі очікували найгіршого. Вони на сцені ще з 1995 року, тому не дивно, що з часом почали втрачати форму.
Але все ж Nickelback довели, що в них є запал та жага розривати концертні зали. Група потрапила в список кращих артистів першого десятиріччя 21-го століття, на думку Billboard, де посіла перше місце серед рок-груп. А тепер найулюбленіша частина наших дівчат – мода! Не тільки дівчат, але й хлопців. Для кожної дівчини важливим елементом в її образі є сумка та взуття. Та й дизайнери зауважують, що саме ці елементи мають бути зі шкіри. Тому ми приготували для вас декілька варіантів. Сумка-трикутники. Що ж це таке? Дизайнери акцентують, що на вершині фешн-олімпу аксесуари трикутної форми мають своє місце. Щоправда, не вийшли ще з моди об'ємної сумки середніх розмірів. Наступне – це вже відомий нам зміїний принт. Якщо ви маєте будь-який елемент з зміїним принтом, то знаєте, ви в тренді. Та, звичайно ж, традиційна сумочка зі шкіри. Вона може бути різних розмірів, але головне – це мати металевий відтінок, котрий в тренді у цьому сезоні. Through the mirror of my mind, time after time, I see reflections of you and me. Through the mirror of my mind, time. На сьогодні це були усі новини, тому побачимось у наступному випуску. Сьогодні з вами були Сергій Бондаренко та Катерина Махрова. До нових зустрічей!